Привіт, Україно! Проводимо підгортання кукурудзи. Зараз покажу, що і до чого, що і як. А на початку декілька слів. Значить, було тут оприскування страховим гербіцидом «Стелар» в об'ємі 1 літра на гектар і 50 літрів робочого розчину. Все спрацювало добре. Ті бур'яни, які були на той момент, всі пропали. Але по сьогоднішній день, в частності, по вчорашній день перед зняттям відео, в сумі випало десь 50 мм опадів продуктивних. Тому екранчик він не вдержав. Трошки пізніше в цьому відео покажу діляночку, де мене проводили оприскування. Чому теж там покажу, якби не, щоб не пояснювати на пальцях. І побачимо картинку по бур'янах там. Тобто, якби мене оприскували по сьогоднішній день, там видно, що там було б. І було б по всьому полю. Ось таке діло. Нам треба закидати. В частності, що я і роблю зараз. Основна маса у нас в міжряді знаходиться. В рядочках ось. Он лободина стоїть. Дуже маленький об'єм, якби бур'янів. Тому не дуже доцільно було проводити оприскування, знову ж таки, осаджуючи кукурудзу, травлячи ще сильніше землю і все інше. В основному це таке репяхи, де-не-де лобода, там соняшники, падаличка пішла. Зараз стану за вітром, напевно, буде краще. Ось трошки покажу, далі пройду, покажу. Тому вирішено зробити підгортання. Ефективність даної операції на достатньо високому рівні. Ось, я думаю, бачите, є бур'янці. Тому і проводимо це все діло. Зараз покажу після проходу, що виходить. Ну, непогано, непогано, дуже. Мені навіть подобається. Ось. Що у нас так зараз? Напевно, ось так. Ось так у нас після проходу. Темна земля, бачите. Де інде залишається, ну, буквально, може, відсоток якийсь бур'янів, які не загорнуло. Але, ну, дуже рідко, якби так ось на око, ну, реально класно вийшло. Зараз пройду далі. Ось так. Ось так, анумо. Подивимося, що це у нас він. Вирвало репяшок. Он вирвало зараз. Он теж вирвані лежать. Тобто нормально. Робота є. Зиск від цієї роботи теж. По окучуванню, ну, нормально теж, я ж кажу, виходить, якби, риється, земелька волога, тому нормально виходить. Все, працюємо, і покажу вже там діляночку, де не оприскували. Отже, місце, про яке я казав, де ми не оприскували стеларом. Знаєш, чому не оприскували? Тому що тут у нас місцинка, самий маленький клинок ми засіяли суданкою. 10 метрів, виходить, 11, а оприскувач у нас 15,4. Там сусідські соняшники були, тому ми не стали оцей клиночок оприскування проводити тут, саме от в цих краях так званих. І ось, що ми бачимо на сьогоднішній день. Кукурудза тут трошки менша, ніж в масиві, де обробка проводилася, де чистенько, якби. А живність у нас така тут. Буяє, зеленіє, все, що хочете. Лобода, міщії, амброзії, щариця, все, що хочеш тут є. Тут я ось один раз пройшов наверх, а потім вже ж згадав, що ми балакали, що скосим на зеленку, коротше кажучи, оцей клиночок. Тут він буквально довжиною 15 метрів туди і ширина 10, і отак от. Ось суданка тут така. Непогано, в принципі, я думаю, через тиждень можна буде починати косити.
вище зараз трошки пройду. Оце ж таке, не знаю, на моє ставлення до цього всього діла, то краще побризкати. Якби, ну от уявіть, якби, як мінімум би оце по всьому полю було по таке діло. Ну я думаю, краще чиста ж кукурудза, ніж отака, тим паче з такою конкуренцією, шаленою, просто шаленою конкуренцією. І тут у нас, виходить, від суданки я відступав, бо вітерець такий був. Два-три рядки тут такі ж самі були, от точно такі. Ну я пройшов, більш-менш. Ситуація адекватна. Ну, якщо будуть там грязненькі, ми їх на зеленку теж викосимо, якби. Ну, то не проблема. То буде вже пізніше вирішуватися. Основний факт те, що не тільки, що краї отакі засрані, якби, так? Але і зразок у мене був отут, от уже, якби, гони нормальні, все поле. Така сама історія була. Тобто, ну, вологи вистачало, і бур'яну нереально багато було. Було б на полі, якби ми не зробили обробку. Ось так працюєш, нікого не чіпаєш, а тут раз і ліс перед капотом. Отакий приблизно. Я не знаю, ну тут у неї зріст по трактору, коротше, зорієнтуйтеся. Трактор стоїть в одній площині, тому ось якось так. Передні колеса закриті, ну це десь метр, напевно, може, десь. Недалеко, може метр, ну коротше. Мені так його шкода стало цього лісу, чесне слово, що я тут не буду окучувати. Ну куди, ну ви що, ну тут соточка потенціал, вон вторинна коренева вже пішла, боже, диви, яка страшна. Ви що, куди тут лізти, на що і задля чого, не зрозуміло, тому я сюди лізти не буду. Це у нас трішки передісторії, кому цікаво. Десь 15 сотих приблизно. Я думаю, видно вам, он така ступенечка є. Ось. Іде. Ось тут поближче, тут пару метрів від нас. І потім раз, і туди йде далі. Ну зараз, секунду. Отак буде краще. Ось взліт. Бачите, йду по центру екрана. Іде. Ось сюди. Ось так. Тут трошки менше. Понад трактором. І он отак раз. І обмальовується, і ну, до посадки приходить. Ну, коротше, соток 15 тут. Було гнієзвалище, так зване, наскільки я пам'ятаю, наскільки батько розповідав. Ну, тут дерева росли, ми трошки розробляли тут це діло по акту, якби тут все поле повинно бути, але за роки, якби поки там гнієзвалище було все, і деревця то такі були, ну, не маленькі тут. Ну, коротше, тут розібралися, все упорядкували. Це зробили все років зо 5 тому і що пшениці, що соняхи тут були, що кукурудза, ось це виходить. Ну, перший рік, напевно, на цьому полі кукурудза, або ще колись, може, і сіяли, я не пам'ятаю точно. І ось отакий ніщачок отут. Ну, реально, тут уже стовбуряка, я грибу. Ну, ми ж робили, я ж показував вам на початку відео, якби кукурудзу і от... Далі там показував, ну є з чим порівняти, ось оце чудо, тут, блін, воно, напевно, і буде метра зо три. Якщо получиться, якби, по збиранню, треба буде подивитися, що тут буде, які качаняки і все. Від посадки там пару рядків такі слабенькі, а потім іде вже, ну ось бачите, ну земля закрита, куди тут лізти, якого чорта тут робить. Тому я оце ж доїхав сюди, зараз підніму задки, туди аж десь отак от. Ну, коротше, метрів за 50 отсюда розвернусь. Ну, так, да, ну, потопчеться трошки ця. Ну, топчеться воно по-любому на розворотах, як не крути.
Але от цього душа прямо радіє, реально потенціал землі, який, якщо там от гумусу достатньо, якби і гнію було достатньо колись, а зараз гумусу, це і такий потенціал є з опадами. Після посіву десь, я ж кажу, 40-50 міліметрів. Ну, то таке. І чистенько, як, думаю, показав достатньо, там, буряни взагалі лічені, їм буде капець, тому що вона ще підросте, і вона закриє взагалі все. І тоді їм взагалі право на життя не буде дано тим бурянам. Ну, круто, круто взагалі. Ну, так кукурудза, в принципі, непогана, я вважаю, якби... Ось загальний план, де є менше, де більше, тому що сходи якби трошки нерівні були. Але отут це взагалі кайф. На кінець цього поля такий кайф взагалі подивитися на таку кукурудзу. Так що так, друзі, все, будемо завершувати на цьому. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, якщо не поставили. Я буду вже закінчувати тут десь гектарчик, і ще одне поле там кукурудза по кукурудзі, по оранці, але картина там така сама, тому я вже розсолювати не буду, буду в оглядах, вже побачимо, що там на полі, що і як. До побачення.